Україно, молюся за тебе, як за матір духовну святу. У компанії та з гарним настроєм так волонтери плетуть теплі килимки для українських бійців. Хто спеціальним інструментом, а хто просто руками. За матеріал служать обрізки тканини. Пані Зінаїда таку роботу виконує вперше. Не вміла. Пішла до сусідки, і вона, і ми навчилися оце виробляти. Я така щаслива, що як я зроблю один коврик, там чи два, чи три, і він знадобиться військовим, то це ж велика сила. Це для мене не важко. Це таку, коли ти в'яжеш, то ти відчуваєш таку малесечку теплоту, доброту, що це хтось сяде, хтось ножки положить, ще хтось, і ти робиш, і твориш добро. Ідея плести теплі килимки та ковдри із клаптиків тканини спала на думку Ірині Ковалевській. Жінка вже довгий час займається волонтерською діяльністю, тож постійно навідується у швейні цехи, де бере матеріал для роботи. І нещодавно натрапила на залишки флісу. Його вже мали викинути, та сьогодні ці шматочки тканини отримують нове життя. Хлопці мішки носять, я сортую, відбираю на одіяла великі кусочки. Маленькі кусочки нарізаю ножницями, зв'язую, роблю клубочки, а потім в'яжу. От це перший такий великий получився килимок. Килимок із посланням. Маленька онучка пані Ірини передала українським бійцям малюнок. Та тут кожен теплий виріб намагаються зробити індивідуальним, аби грів не лише тіло, а й душу. Жовто-блакитні стрічки, помпони та й саме поєднання кольорів. Кожен подарунок особливий. Трошки білого, трошки зеленого, трошки сірого. Кольори додаються, можна вже комбінувати, не тільки просто зробити камуфляж, щоб естетично було. Лише за місяць волонтерам вдалося зробити сотні килимків та ковдр. Разом з тим шиють теплі рукавиці та в'яжуть шкарпетки. І такий конвеєр не зупиняється, бо бійці постійно потребують підтримки. Вони пиляють дерева, ті дерева роблять такими, як ми бачимо по фотографіях, роблять собі маленькі ліжка, так би мовити, стелажі, де сплять. Сплять на дошках, там одні тільки спальники, через що наші оці килимочки, ми надіємося, що вони вже трошечки прогріють, трошки можна покласти на дошку і вже їм буде трохи хоча б тепліше. Та не лише теплими речами підтримують українських військових на передовій. Волонтери без упину в'яжуть маскувальні сітки та кікімори, печуть солодощі та ліплять вареники. Ось пані Наталія вже наготувала кілька відер смаколиків. Каже, аби порадувати українських бійців, готова стояти на кухні ночами. А ще жінка встигає шити наволочки на подушки бійцям. Завжди пам'ятаємо про них і молимося за них, щоб Бог їм посилав здоров'я і терпіння, і мудрість в своїх діях там, і щоб вони кожен раз могли нам передати привіт і написати на прапорі. Дякуємо за вареники, дякуємо. Теплі речі разом зі смачними подарунками волонтери відправлять на передову вже цієї суботи. І з новими силами візьмуться плести та готувати чергову партію. Коли запитують, коли закінчиться війна, то відразу хочеться відповісти. Для того, щоб вона закінчилась, то кожна людина, кожний справжній українець повинен прикласти для цього обов'язково свій вклад внести.